ласкаво просимо на телешоу «Фортуна бюрократа». Крутимо колесо. Реєстрація ФОП. 3 тижні в черги. Крутимо далі. Оформлення документів на дитину. 2 тижні в чергах. Наступна спроба. Забув техпаспорт, півроку на штрафмайданчику. Але ця гра уже в минулому. Адже з 2020 року в Україні працює Дія. Онлайн-сервіс, держпослуг та мобільний застосунок із необхідними документами. Опікується сервісом, створена у 2019 році Міністерство цифрової трансформації. В одному застосунку доступні всі основні цифрові документи. ID-паспорт, закордонний паспорт, водійські посвідчення, техпаспорт, страховка, студентський, податковий номер, довідка переселенця, свідоцтво про народження. Фізичні копії не потрібні. Електронні копії документів приймають в аеропортах та вокзалах, на пошті та в судах, у продуктових та готелях. Також можна сплатити судові борги та штрафи. А на сайті Дія можна швидко та зручно отримати онлайн десятки публічних послуг. Відкрити чи закрити власну справу. Оформити допомогу по безробіттю. Отримати ліцензії, витяги, дозволи, сертифікати, а також свідоцтво про народження дитини детальніше у попередньому відео, посилання в описі. Кількість послуг та документів буде щорічно збільшувати до 2024 року, коли 100% публічних послуг мають надаватись онлайн. Окремо на сайті працює портал «ЄДС державних послуг» та онлайн-платформи «Дія Бізнес» та «Дія Цифрова освіта». Детальніше читайте у матеріалі онлайн-газети «Вгору». Посилання під відео. І пам'ятайте, все буде вгору!